через святкові петарди та хлопавки великі китайські міста закутав густий смог. Видимість на дорогах впала до кількох десятків метрів. Люди ходять у масках, щільно зачиняють вікна. У Пекіні влада навіть видала розпорядження не використовувати піротехніку під час святкування Нового року. Під час салютів у повітря потрапляють такі шкідливі речовини, як окис азоту та свинець. Найбільшу порцію отруйного коктейлю отримують мешканці великих міст. Завтра китайці зустрічають Новий рік. Раніше в цей час концентрація бруду в повітрі в кілька разів перевищувала норму.